Ремонт гарматної алеї на валу мають завершити до Дня Незалежності. Таке завдання поставив міський голова на ранковій нараді під час обговорення підготовки до свята. Начальник управління житлово-комунального господарства Ярослав Куц повідомив, що 80% робіт уже виконано. До 24 серпня залишилося укласти клінкерну плитку, встановити лави, світильники, облаштувати підпірні стіни, зробити нові бійниці під гармати. На сьогоднішній день вже виконані всі роботи по прокладанню всіх мережі і освітлення, мережі інтернету. Також прокладені всі поливальні мережі для того, щоб газон, який вздовж гарматної алеї, він поливався і знаходився в достойному вигляді, так як зараз він виглядає на нижній частині. На алеї з'явиться Катерининський бастіон, з якого відкриється вид на Катерининську церкву. Ярослав Куц переконаний, що місце на валу стане окрасою і додатковою фотозоною для туристів. Всі кроки, всі питання, всі варіанти виключно через обговорення з Чернігівським стародавнім, і з істориками. Тобто ми всі питання проговорюємо. І саме той же Катерининський бастіон, це був запропонований істориками. До речі, хочу сказати, що зовнішня стіна підпірна, вона буде доверху засипана землею, так як це було в стародавні часи. Тобто буде земля і зверху буде все закатано, опять же таки, тим же самим рулонним газоном. Рулонний газон буде укладено і вздовж гарматної алеї. Дерева, які стоять не в траві, а на тротуарі, задекорують чавунними решітками в стилі дерев'яного різьблення, традиційного для Чернігова. Ліхтарі будуть такими самими, як у нижній частині валу. Крім освітлення вздовж алеї, підсвітять гармати та пам'ятник Шевченку. Лави будуть одно- і двосторонні, аби зручно оглядати і храми на валу, і Катерининський собор. Відповідно до розробленої проєктної документації, яка пройшла експертизу, вартість 67 мільйонів гривень, це включаючи і археологію, і там технагляд, тощо. Але дещо змінене проєктне рішення, там були підпірні стіни, вони були з бетону, зараз вони з фундаментного блоку. Тобто тут є певні зміни, трохи буде коригуватися, але сума не збільшиться. Гарматна алея колись виконувала функцію захисної споруди, каже Ярослав Куц. Сьогодні це найулюбленіше місце для містян і гостей Чернігова. Офіційне відкриття оновленого валу очікується 24 серпня.